Віктор Шевченко в рамках робочого візиту відвідав свій виборчий округ. Зокрема, народний депутат України оглянув стан доріг в Рогатині. Саме за його сприяння 2 роки тому буковелівська фірма ПБС відремонтувала головну дорогу в районному центрі. Тепер жителі Рогатина звернулися з проханням полагодити й інші вулиці в місті, зокрема Юрія Рогатинця. Її протяжність майже кілометр, тут чимало помешкань, однак коштів з місцевого бюджету на ремонт цієї вулиці не вистачає. Міською радою зроблена проектно-кошторисна документація, якщо я не помиляюсь, десь 1 200 000. Але вони таких грошей не мають. За останніх 30 років капітального ремонту на цій вулиці місцеві не пам'ятають. Ями стають все глибшими, асфальтного покриття практично немає. Бачите самі, які ями, які там взагалі такі ями різкі, що можна вечором собі ноги поламати. Отак ідеш і собі можна звихнути і ногу поламати. Тож люди вирішили звернутися за допомогою до депутата Верховної Ради Віктора Шевченка. Переконаний, що мені вдасться ще цього року реконструювати оцю дорогу в місті Рогатин на вулиці Юрія Рогатинця. Хоча, як кажуть місцеві люди, які там дуже довго живуть, що вони не пам'ятають того моменту, коли була реставрація чи ремонт цієї дороги. Ну, я точно переконаний, що в цьому році вони побачать нову, якісну відремонтовану дорогу. Проте погані дороги – це далеко не всі проблеми українських містечок та сіл. До прикладу, у селі Пуків мешканці роками просили владу про облаштування сучасного майданчика. Про спорт на селі, каже Віктор Шевченко, уже давно усі забули, тоді як він може стати альтернативою шкідливим звичкам. Саме тому народний депутат підтримує встановлення в селі Пуків Рогатинського району сучасного футбольного поля з якісним штучним покриттям та домігся виділення 600 тисяч гривень на його встановлення. Громада села робить основу. Я як депутат Верховної Ради допомагаю їм зробити фінішне, якісне, сучасне покриття. Сучасне спортивне поле для місцевих мешканців – це необхідність, запевняє сільський голова. Адже у селі активно діє футбольна команда. Наше село дуже активне в спорті і от підключаємо зараз дітей, щоб вони росли здоровими і щасливими. Тут буде переважно футбол, міні-футбол. Ну, а якщо можливо буде, то навіть і теніс можна буде. Віктор Шевченко переконаний, спортивний майданчик у Пукові має об'єднати мешканців довколишніх сіл. А найголовніше – активно залучити дітей та молодь до занять спортом. Треба направити дітей в правильне русло. Вони повинні зрозуміти, що заняття спортом, заняття фізичними активностями – це набагато краще, ніж сидіти, грати, я не знаю, в карти, споживати алкоголь. Але для цього їм потрібна мотивація і можливість. Можливість – це якраз створення отаких сучасних спортивних площадок. Спортивний майданчик у Пукові планують завершити уже найближчим часом.